Сумська міська рада розпочала формування списків присяжних до Зарічного і Ковпаківського районних судів для участі у цивільних і кримінальних справах. Цивільні справи – це про визнання осіб безвісно відсутніми, недієздатними, померлими, справи про усиновлення, про примусове поміщення до психіатричного або туберкульозного диспансеру. Також розглядаються кримінальні справи за участю судді та двох присяжних у випадку, якщо передбачено покарання за скоєний злочин у вигляді довічного позбавлення волі. Присяжні обираються на 3 роки і затверджуються відповідним рішенням Сумської міської ради. Всі бажаючі, які досягли 30 років, від 30 до 65, які проживають на території міста Суми, громадяни України, звертаються до Сумської міської ради через канцелярію на вулиці Горька, 21, 2-й поверх, з заявою. До заяви додається довідка з психоневрологічного диспансеру про те, що людина не знаходиться на обліку, а також довідка про відсутність судимості. Ну, на зараз, як відомо, довідку про відсутність судимості можна отримати через портал «Дію», тобто не повинно, як раніше було, скажімо, протягом місяця, скажімо, надавати заяву, потім її отримати, то ця процедура зараз спрощена. Держава заохочує також людей бути присяжними і через матеріальне заохочення. Ну, на зараз, скажімо, якщо врахувати, що присяжний отримує винагороду на рівні окладу, посадового окладу судді, то це виходить приблизно 400, біля або більше, не набагато, більше 400 гривень. Тому, якщо враховувати, що максимальний строк, який може бути залучена особа до участі в суді протягом року, це не більше 1 місяця. Тому, враховуючи від об'єму навантаження, можете порахувати, яка сума може бути отримана людиною. Період, який закінчується прийняття заяв, це до середини наступного місяця, до листопада. Тому прохання до всіх бажаючих, оскільки, наприклад, скажімо, 3 роки тому у нас було формування списків і на цей час було біля 100 осіб бажаючих, то на цей час у нас, ну, на жаль, значна кількість, значно менше, ніж було 3 роки тому. Для консультації і здачі документів звертатись за адресами. Місто Суми, вулиця Горького, 21, 2-й поверх, канцелярія. Площа Незалежності, 2, черговий. Вулиця Харківська, 35, 2-й поверх, кабінет 237. Телефон для довідок 066 131 06 50.